Усі ми знаємо про одну з багатьох проблем, яка стосується українського ставлення до світу та себе в ньому. Ця проблема – меншовартість. Сьогодні говоримо про одну з можливих причин цього негативного феномена. Це буде незвичний матеріал, у якому, зокрема, поділюся з вами своїм баченням того, як один з російських наративів окупував розум багатьох, навіть деяких свідомих людей. Що таке культура і до чого тут меншовартість? Меншовартість або комплекс меншовартості чи комплекс неповноцінності – повсякденне відчуття того, що людина менш повноцінна, ніж інші, нижча за інших. Так, поняття стосується насамперед особистості людини, а не цілого народу. Однак, у нашому випадку, коли ця сама меншовартість насаджувалась на все пов'язане з Україною протягом дуже тривалого часу, думаю, можна говорити про цей феномен у великої кількості українців. Хороша новина – ми вже потроху почали його позбуватися. Не так швидко, але якийсь прогрес є. При тому часом людям дуже важко знайти баланс між вірою у свою меншовартість на противагу впевненості у тому, що це саме вони найкращі. І тому іноді в суспільстві маємо такий маятник. Ми найкращі, ми найгірші. А втім, це вже інша тема. До чого тут культура? Це один із інструментів, який використовували всі як один в СРСР, а вже згодом і самі росіянці для поширення того самого відчуття меншовартості, меншоцінності. І ця політика, націлена на викривлення світогляду багатьох поколінь, на жаль, була та й подекуди залишається доволі ефективною. Культура – багатозначне поняття, що охоплює і проявляється у найрізноманітніших сферах людської діяльності. Культура охоплює не тільки безпосередньо мистецькі твори, а й вірування, ритуали, традиції, мови, технології, інституції та ще багато інших компонентів людського життя. У всякому разі, так трактують поняття культури в британській енциклопедії, одній з найстаріших у світі. Культура не існує окремо від соціуму, бо вона розвивається та еволюціонує у ньому і разом з ним. Люди своїми руками творять свою ж культуру. Навіть сама структура суспільства, у минулому його ієрархічність або кастова система чи будь-який інший внутрішній устрій є частиною культури. Тож як можна розглядати чи аналізувати культуру певного народу або цивілізації окремо від цього народу? Як щось, що існує у вакуумі? Чи можливо це взагалі? Риторичні запитання. Коли археологи знаходять якісь невеличкі частинки давніх культур, існування яких уже майже стерте з лиця землі, щось на кшталт черепків посуду, вони передусім не розглядають це як твір мистецтва, а як знаряддя, яке, можливо, допоможе їм дізнатись більше про плем'я, як то з чого конкретно ці люди робили посуд, чи з ким торгували. У нас дуже часто вважають, що культура – це тільки про естетику чи розваги. Однак виокремлюють дуже багато більш важливих функцій культури, наприклад, нормативну, світоглядну, пізнавальну, ціннісну або аксіологічну, виховну. Будь-який твір мистецтва, навіть найменший, щось подібне до вірша чи малесенької скульптури, створюється у межах культурного середовища суспільства, представником якого є митець. Навіть якщо це твір протест проти цього суспільства, бо якщо б не було суспільства, не було б і цього протесту. Це дуже очевидні речі, про які часто забувають, коли очі засліплюють власні вподобання і смаки. Тому мені дійсно важко зрозуміти людей, які серйозно кажуть щось на кшталт «Не трогайте пам'ятник Пушкіна», називаючи його культурною спадщиною. Мені дуже важко осягнути, як пам'ятник Пушкіну впливає на культурну спадщину сучасної України. Думаю, десь так само, як і Андерсен, той, що Ганс Крістіан. При
тому, що казки останнього знає точно більше дітей у світі. Так, не буду сперечатись з тим, що українським діячам, митцям, дослідникам точно потрібно розглянути нашу культурну спадщину з іншого, більш масштабного і глибокого погляду. І чи не найголовніше поширювати, популяризувати цей більш сучасний погляд серед населення. А втім, для цього треба вивчати цю культуру, а не тонути у безкінечних зіставленнях свого і чужого, паралельно згадуючи, як бабка дівкою була. Знаю, ви точно чули, бачили, як представник країни-агресора, тобто Росії, та й деякі хомо-совєтікусь комусь розповідали про велику руську культуру. Ну ось це все Достоєвський, Пушкін, Лермонтов, Рахманінов, Чайковський, література, музика, балет і таке інше. І відразу скажу, сьогодні я тут не для того, аби якось принизити цю їхню культуру, бо насправді в них самих це непогано виходить. Українці бачать частинки їхньої культури у формі снарядів, ракет і набоїв. І навіть не для того, щоб показати, що ісконно російська культура у дійсності якась не така. Ні, той, хто хотів, уже все більш-менш зрозумів. І байдуже, якщо б цю культуру обожнювали і боготворили тільки росіяни, чи ті, хто там мешкає і вважає себе носіями цієї культури. Але цей наратив прямо або посередковано підхоплюють українці, тобто носії чи ті, хто прагне стати носіями української культури. І вони несуть це в наш інформаційний простір, вкладаючи цю думку туди, де їй не місце. А саме в розум нових молодих поколінь, на яких і так нині просто виливається нереальний масив інформації. Справжнє інформаційне болото, яке іноді дуже сильно пахне лайном. Тому нам просто необхідно навчати людей розрізняти, де чорне, де біле, а що просто не варте уваги. Якщо з прямою подачею цього наративу все зрозуміло, це всі ці шаблонні фрази про загадкову душу, найкращу літературу, найліпшого Пушкіна, високу духовність, культурність, освіченість і таке інше, що приписує собі і чим не володіє більшість росіян. Тобто це все очевидно. Коли ви чуєте монологи таких людей, одразу розумієте, що відбувається. І випереджаючи ваші можливі запитання або навіть закиди, скажу. Я знаю, що якщо людині подобається умовно, наприклад, літературний доробок якогось російського автора, вона не завжди захоче, зможе чи взагалі буде від цього відмовлятися. І насправді не закликаю до цього. Закликаю до того, аби на Росії не отримували ваші гроші. І щоб такі люди не розповсюджували своє захоплення на більшу кількість людей, розповідаючи комусь, який класний ось цей російський письменник. У світі величезна кількість класних творців, але про половину з них переважна більшість людей навіть ніколи не дізнається. А також, на мою суб'єктивну думку, опосередковане розповсюдження цього наративу ще більш небезпечне. А саме те, як великість, тобто величність, реально стає для когось категорією, використовуючи яку деякі люди дійсно вимірюють значення культури. Тобто дехто відмовляється або взагалі ніколи не вірив від того, що культура північно-східної країни боліт і мерзлоти велика. Але натомість, використовуючи цю категорію величності щодо інших країн і їхніх культур, мовляв, початок напівцитати. Так, російська культура – це, звичайно, така собі культура. Не така класна, як вони це нам розказують. Можна сказати, дно, бо ж вони нас вбивають. Але й наша культура така собі, якась не дуже велична, ми маловпливові. Ніхто у світі навіть не знає про підставте те, що вам особисто подобається в українській культурі. Кінець напівцитати. Тоді через такі судження подібні особи не просто починають порівнювати культури, так саме це вони і роблять, а принижувати українську. Тобто дотримуються російської методички. Сумно, коли подібним займаються ті, хто підтримують Україну. При тому порівняння не завжди відбувається саме з російською культурою, ні. Порівнюють звичайно ж із популярними культурами.
з країнами, які вкладають у свою культуру, її популяризацію не тільки свій дух, а й нормальні кошти. І тоді починаються дивні страждання на кшталт «ми нічого нормального не можемо зробити». Подивіться на американську культуру, які вони класні фільми в Голлівуді роблять. А у французів Париж – столиця моди. А у німців яка класична музика і філософи. І так порівнюють зазвичай з країнами, які колись були імперіями. Ну тобто, якщо розглядаємо літературу, ніхто не буде порівнювати українську культуру з, наприклад, нідерландською чи литовською, та навіть з турецькою чи китайською. Хоча імперськість також є частиною історії цих країн. А от українських художників з нідерландськими порівнюватимуть. Знаєте чому? Усе просто, бо нідерландські художники Ван Гог, Босх, Вермеер та інші визнані та всесвітньо відомі. А ось література не така популярна. А літературу найчастіше порівнюватимуть з англійською, американською, французькою чи німецькою. Ну, якщо не російською, звичайно. Бо знов таки вони більш популярні, мейнстрімні і взагалі, що кому більше подобається, з тим і порівнюють. Певно, українці повинні були бути найкращими і не тільки боротись за своє життя і землі з імперіями, а й встигати працювати і в культурній сфері. І не дай Боже, ці доробки в культурній сфері не будуть на рівні імперських, а взагалі мають ще й перевершувати їх. Так наче у нас колись була така сама кількість фінансових ресурсів. А фактично ці всі категорії, які використовують, аби оцінити всю культуру, ось це все велика, невелика. Усе це мало стосується реальності. Бо, по-перше, будь-яка культура неоднорідна. Є умовно погані та умовно хороші твори. Чому умовно? Бо те, що подобається вам, не обов'язково буде подобатись всім і навпаки. По-друге, усі культури, навіть на перший погляд схожі, відрізняються. Звісно, можна вимірювати в лапках величність культури її впливом на цивілізацію. Але ми ж з вами насправді знаємо, що в нашому світі, де дуже важливі прибутки, так не завжди виходить. Для прикладу, мегавідома відеогра Cyberpunk 2077. Робили поляки, але знайдіть там щось очевидне від польської культури. Такого там майже немає. Натомість у грі багато елементів американської культури. Якщо вже реально оцінювати вплив якоїсь культури на сучасність, а саме на ту частину світу, яка нам більш близька, то певно найвеличніша культура – це давньогрецька. Якщо маєте іншого претендента, ласкаво просимо в коментарі. Вона принесла нам давньогрецьку філософію, яку деякі вважають основою сучасної західної цивілізації. Основні жанри театру, античну скульптуру, Олімпійські ігри, демократію врешті-решт. Однак чи вивчаємо ми давньогрецьку в школах? Чи пам'ятаємо про те, хто придумав комедію? Чи згадуємо ми про це хоча б інколи, а не лише для відео про культуру або посилань на філософів? Звичайно, ні. Величність вимірюється часом. І це ми з вами не говоримо про найзвичайнісінькі питання смаку. Тому що комусь і загальноприйняті шедеври типу Мони Лізи не подобаються, а хтось фанатіє від росіянської скульптури з гівна. Хтось у другому випадку це певно той, хто зліпив, але я не впевнений. Ось така вона невизначеність життя. Також здається спірним питання, що було перше, курка чи яй... люди чи культура. Звісно, жартую. Те, що в давні часи люди створювали власну культуру своїми руками, це зрозуміло. Та чи формують люди культуру зараз? Чи вона безпосередньо є відображенням народу? Погодьтеся, це вже більш складно. Сучасні суспільства частково покладають на державу обов'язки, пов'язані, наприклад, зі збереженням культурної спадщини. Не дуже складно зберігати, наприклад, культурні пам'ятки архітектури, коли в них не летять ракети. Так, а от коли вже летять, усе набагато складніше. Держава оберігає та охороняє різні об'єкти історико-культурної спадщини. Національні музеї, історико-культурні заповідники, пам'ятки. До речі, якщо ви раптом забули, дуже багато наших творів мистецтва, пам'яток матеріальної культури вкрали, вивезли до себе окупанти. Це вже не згадуючи про прильоти по музеям, наприклад, музей Сковороди у Харківській області та іншим історичним пам'яткам тим
тим же церквам. Так само держава частково відповідає і за збереження нематеріальної культури, за її популяризацію. А це різні фестивалі, традиційні свята з обрядами, звичаями. Саме на державному рівні формується так званий імідж цієї держави, а значить і культури народів, що проживають на її території. Наприклад, Південна Корея. Думаю, ви всі знаєте про той чи інший аспект або продукт їхньої сучасної культури. З найбільш мейнстрімного це кей-поп, дорами, корейські фільми, мода та пластична хірургія. Так, це також частина культури. Чи знали ми б хоча б щось, якщо б влада цієї країни не інвестувала кошти в поширення цієї культури? Думаю, ні. А знаєте, який був бюджет Міністерства культури, спорту і туризму Південної Кореї у 2023 році, тобто цьому? Більше $1 мільярда. Але в них бувало й більше. Правда, це все ще розподіляється на спорт і туризм. Однак можу вас запевнити у тому, що бюджет на культуру в Україні у цьому ж році значно менший. Це, власне, відповідь усім тим, хто панікує щодо того, що ми мало популяризуємо свою культуру. І це на другий рік повномасштабного вторгнення. Тобто, якщо говоримо про сучасні економічно розвинені країни, можемо стверджувати, що держава впливає на культуру країни. Однак не може бути такого, що соціум і культура існують окремо. Бо у будь-якому разі культура не існує у вакуумі. Є її споживачі та творці, тобто громадяни, представники певної країни. Дехто боїться відірватися від російського культурного простору, закидаючи, мовляв, ми це відкинемо, а що прийде на його місце? Невже ми станемо пустими, безкультурними та бездуховними? Таке враження, що хтось типу Достоєвського був їхнім моральним авторитетом, і на його творах вони вибудували всю свою особистість. Ну це смішно. А щодо того, що має прийти, та будь-що, що ви туди пустите. Дехто, навіть розуміючи зазначене, обурюється, мовляв, чому люди у світі знають більше про Росію, а про нас набагато менше. Так, дійсно, чому ж це? Можливо, ось цей графік за 2014-15 роки якось допоможе зрозуміти ситуацію. На ньому бачимо, у якій пропорції витрачалися державні бюджети на культуру в 17 містах світу. Щоб полегшити вам задачу, бо ми ж не сови, і нам важко дуже сильно крутити головою, скажу відразу, що Москва, та що періодично горить, на 6-му місці. Загалом цьому не варто дивуватися, бо навіть самі росіяни вважають те місто з площею у червоній крові окремим утворенням. Не потрібно казати, що це не була якась однорідна акція, і росіяни багацько вливають у свою в лапках культуру. Підтвердження цьому те, що до них й досі прислуховуються на Заході, навіть після того, як на їхнього лідера видали ордер на арешт. Зрозуміло, що багато цих грошей вони спили. Тобто відбулися акти корупції. Але багато західних країн, а мова йде саме про них, вважають Росію наступником СРСР. Це одна з багатьох причин того, чому дуже багато здобутків частини країн, що входили до складу Союзної Республіки, а це 15 республік, приписують саме Росії. Звісно, тієї частини, яка поки що не змогла повністю відмежувати себе від російської зони впливу. Роблять так, бо передусім самі росіяни так розмірковують і поширюють цей наратив. Ось це СРСР принесла вам цивілізацію, школи, будинки тощо. Кажучи це, вони не мають на увазі реальний союз республік, натомість вони зіставляють себе з ним. Звісно, не всі, але багато хто. У їхній уяві це наче цілі народи століттями сиділи в землянках неписьменні. І от прийшов СРСР, у якому вони були титульною нацією, звісно, неофіційно, і врятував ці всі народи від злиднів. Ну і вони не просто в лапках врятували інші народи від убоства. Вони ще й дбали про їхню культури та мови. Політика коренізації, пам'ятаєте? Бо ви ж дивіться, в Україні яка несподіванка проводили українізацію в 20-х роках минулого століття. Правда, у 30-х її швидко звернули і найбільших прихильників репресували. До цієї тези шанувальники минулого насправді навіть не часто доходять. Так, у СРСР дійсно були
були школи з українською мовою навчання. Їх кількість була різною і залежала від області та від десятиліття. Однак, якщо ви раптом хотіли вищу освіту, ви повинні були володіти російською. І саме їй надавався пріоритет у вищих навчальних закладах. Так дбали про національні мови, так дбали, що у всіх так званих пострадянських країнах частка тих, хто розмовляє язиком, тільки зросла. А в Білорусі, наприклад, взагалі тепер усі знають російську і головне, на жаль, забувають білоруську. Але представники російської культури вдають, що так і треба, і це нормально. Бо ж не забувайте, у нас глобалізація і всі кордони скоро, ось-ось, почекайте ще років 50, а може 100 і точно, зітруться. Тому, на їхню думку, російська, а не, наприклад, англійська чи іспанська має нас усіх об'єднати. Але це вже зовсім інша тема. Тема нещодавнього бурління щодо серіалу, начебто про Поворознюка, за кошти з державного бюджету для нас сьогодні більш актуальна. Серіал, до речі, не будуть робити. Знову таки начебто. А втім, нас не цікавить цінність, яка була б у цього витвору, якби його таки створили. Бо те, що вона стрімко наближалася б до цифри 0, і так зрозуміло. А цікавить те, чи можна взагалі вважати схожі серіальні продукти культурою. З одного боку, просто неможливо погодитись з тим, що подібні витвори ось ніяк не пов'язані з культурою. Бо ж культура охоплює надзвичайну кількість сфер людської діяльності. Це зроблено людьми, це про людей часто, чи людські цінності, значить це якась частина культури. Подобається вам це чи ні? З іншого боку, це передусім продукт, а значить рейтинги переглядів, схвалення, несхвалення, орієнтовність на глядача мають вагоме значення. Якщо ніхто не буде дивитись, ніхто не буде знімати. Однак, здається, таке правило працює лише з проектами, які спонсоруються не з державного бюджету. Сучасний світ – це не епоха класицизму 17-18 століття, коли жанри, форми мистецтва дуже прискіпливо розділили на високі та низькі. Мовляв, одні – це справжнє мистецтво, а інше – просто для розваги. Це не спрацювало тоді, однак тепер це не спрацює з ймовірністю 100%. Доступніше і популярніше стає та чи інша мистецька форма. Більше і більше з'являється творів, як гарних шедеврів, так і поганих. Ну і ви вже точно встигли помітити, що шедеврів завжди менше. Однак розважати когось – це взагалі не основна функція культури. У світі сьогодні дуже часто про це забувають. Культура насправді є дуже важливою і не тільки тому, що часто відображає, хто ми є, а тому, що у ній часто відображається, ким ми були. В нашому випадку з останнім дуже складно, зокрема дякуючи Росії. Дослідження впливу особливостей культури на людей, суспільство – доволі нова сфера вивчення психологічної науки. Люди, звісно, всі подібні, бо ми ж все-таки один біологічний вид, як не як. А втім, уже зараз зрозуміло, що, наприклад, особливості вираження емоцій у різних культурах дещо відрізняються. Так само, як і типи прив'язаності або прихильності. І хоча такі дослідження інколи доволі спірні, все-таки міжкультурні відмінності так само все ще вивчаються. Сподіваюся, що методологія таких досліджень покращиться, і думаю, з часом, може, ми дізнаємось ще щось цікаве. До речі, якщо ви не знали, то дізнаєтеся, або ж я вам просто нагадаю, психолог у своїй психологічній практиці повинен враховувати те, до якої культури належить його клієнт. Насамперед для того, щоб його зрозуміти. Це, до слова в лапках, забуває або не хоче, або саботує робити велика кількість російських психологів. Може навіть переважна більшість. Взагалі це велика окрема тема, і справа тут не тільки у тому, що російські психологи можуть вам транслювати інші так звані цінності, або сумніви у власній ідентичності, навіть якщо це один з їхніх найкращих психологів з купою дипломів і сертифікатів від міжнародно визнаних організацій. Міфічна істота, але найбуде. Дуже ймовірно, він просто не зможе надати вам кваліфіковану допомогу, навіть якщо буде дуже хотіти. Зазначена ситуація, певно, і так смердить паралельною реальністю. Але давайте деталізую. Наприклад, уявіть, декому навіть уявляти не треба, що ви переїхали під час повномасштабного вторгнення до країни із зовсім іншою культурою. І психолог усе життя жив
жив і вчився там. Візьмімо Австралію або країну Південно-Східної Азії, наприклад, Індонезію. Загалом культури цих країн відрізняються від української чи культур європейських країн. І загальнонаукові методи психотерапії і навіть психіатрії можливо не будуть відрізнятися. Однак спеціалісти можуть не до кінця розуміти свого пацієнта, а значить і ці методи будуть не 100% ефективними, бо психологічні, побутові, політичні проблеми більшості мешканців інші, а спеціалісти завжди орієнтуються на більшість. Чи допоможе сімейній парі з України сімейний психолог з Індонезії? Я так не думаю. Це для прикладу. Ну і війна, яка триває, уже увійшла у нашу культуру і міцно там закріпилась у всіх можливих аспектах, і, зокрема, у психологічній складовій. Абсолютна більшість українців визнає її, приймає та обертає у своїй свідомості на беззаперечний факт дійсності. Водночас, як навіть емігрувавши росіяни, не маю на увазі активних хватанів, намагаються закритися від теми війни. Забути це, аби не відчувати провину, чи не дай Нібіру не завести розмову в напрямку колективної відповідальності. Ну і як такий психолог зможе вам допомогти, якщо він навіть не визнає, що його країна терорист-окупант? Ніяк. Особливо, якщо ви прийшли з проблемами, пов'язаними з війною. Висновки. Якщо ви приблизно такого віку, як я, а статистика Ютубу каже, що це так, то пам'ятаєте еру пузатих кінескопних телевізорів, що мали всього декілька каналів. Навіть пультів дистанційного керування ще не було. Колись ми радісно ловили ті невеличкі моменти, коли йшли мультфільми. Особливо західні, бо здебільшого вони були кращої якості, ніж радянські. Перемикаючи невелику кількість каналів, іноді натрапляли на доволі нудні передачі, якісь там про новини культури, де дещо монотонним, добре поставленим голосом жінка, одягнена у діловий одяг, переважно темних кольорів, розповідала про новини культури, чи якісь там заходи на кшталт відкриття виставок. Часто були години визначних людей, які змінили культуру. І такий формат, певно, посприяв закріпленню постулату. Культура – це страшенно нудна тягомотина для якихось інтелектуалів із всесвіту далеких прибульців. І це, зокрема, вина радянщини. Бо поки в цивілізованих країнах розвивалися канали з цікавим підходом до палеонтології, археології, зоології, історії, культури National Geographic, залучаючи допитливих дітей і підлітків ставати вченими, дізнавати щось нове, ми мали крінжову телепередачу «В мірі животних». Якщо у вас є ностальгічні почуття, інформую, що Дроздов, автор і ведучий вищеназваного продукту, підтримав анексію Криму. Водночас, незважаючи на це упередження про нудну культуру, у широкому сенсі культура – це величезний пласт нашого щоденного життя. Вона може бути нудною, так буває, якщо, наприклад, людина не вміє про неї розповідати. І може бути цікавою, розвиваючою, розважальною, ще багато якою. І на неї впливають люди як локально, так і глобально, цілі суспільства. І навпаки, вона впливає на людей. Це кругообіг нашої соціальної еволюції. На мою думку, одне з наших з вами завдань зараз – правильно вести культурну війну. Бо тут, як в горці, виживе тільки один. А на цьому ми будемо завершувати. Канал вашої нібіріанської ящерки також можна підтримати за посиланнями в описі. На вибір 3 варіанти на ваш смак: Patreon, BuyMeACoffee та Donate.ua. Потім розрахуюсь з вами класичними матеріалами про кризову і військову психологію з оглядами та розборами відеоігр. Звичайно, українською. Нагадую, що всі патрони мають можливість поставити запитання у коментарях під відео на Патреоні та в особистих повідомленнях. Ці питання обов'язково побачу і відповім у межах своєї компетенції. А ці поважні пані та пани вже підтримали канал. Шана та дяка. Підтримуйте україномовний YouTube. Вірте в ЗСУ. Все буде Україна!